Так чоловік Ольги Кунди щодня допомагає їй спускатися з квартири на прогулянку. Ольга мешкає на третьому поверсі. Поруч зі сходами тут пандус, який зробив її батько з чоловіком. Проте, каже жінка, ним небезпечно спускатися, адже кут нахилу дуже високий. 5-7 градусів – максимальний кут, по якому можливо виїхати. Все решту – це небезпечно. А тут, рахуйте, що тут десь 45 градусів. Де 5, де 45 – це велика різниця. Ну і крім чоловіка, мене ніхто не може спустити і витягнути на вулицю. У Ольги міопатія – захворювання м'язів. На візку вона пересувається з 2020-го. Каже, ці 2 роки зверталася до селищної ради, аби її облаштували автоматичний підйомник. Розповідає, відповіді не отримала, тому подала до суду. Роки йдуть, вони, на жаль, додаються. Ну і чоловік не в змозі мене ще кілька десятиліть тягати по сходах. Крім того, я хочу вести активний спосіб життя. Мені б хотілося, до прикладу, так як я займаюся дуже багато вишивкою і можу поділитися, до прикладу, різними техніками, швами, якими, до прикладу, гусятинський ОТГ, ну не знаю, чи є люди, які володіють такою кількістю техніки швів, з якими я могла би поділитися, до прикладу, з дітками, підростаючим поколінням, чи з дорослими, які хотіли би навчатися тому. Ну, але для того, щоб це реалізувати, це потрібно мати можливість вийти з дому. Крім того, що Ольга не може самостійно вийти з квартири, їй важко пересуватися і селищем. На більшість тротуарів вона не може заїхати і з'їхати самостійно. Ось таким чином долаємо дорогу додому. Як бачимо, тротуари абсолютно не є доступними і абсолютно, можна сказати, вони і відсутні. А це пандус, який облаштували неподалік поліклініки. Далі ризикувати не будемо ні життям своїм, ні оточуючим. Ользі, як і іншим людям з інвалідністю, потрібно щороку проходити реабілітацію. Проте у відділення, де можна це зробити, заїхати не може, каже Ольга Кундис. Були від нас безліч звернень, ось пандус на в'їзд в водолікарню є, але всередині водолікарні немає ні доступного санвузла, туалета відповідно, вбиральні. І процедурами скористатися на першому поверсі ми не маємо можливості, тому що немає підйомника, немає палати, в якій би можна було переодітися для того, аби прийняти процедури. Вже відколи реставрована водолікарня, відділ реабілітації, ми не можемо скористатися. Хоча мали би проходити як мінімум 2 рази на рік реабілітацію, тому що у нас є і проблеми у людей, які користуються кріслом колісним, проблеми є і з нирками, ну і відповідно опорно-руховий апарат. Ольга – одна із засновниць Гусятинського районного об'єднання людей з інвалідністю «Вікторія». Разом із нею бореться за доступність Іван Космина з села Вільхівчик цієї громади. Раніше він був депутатом селищної ради. Будучи депутатом, я багато разів наголошував на доступності, що це потрібно не тільки мені, що це потрібно багатьом людям. А сьогодні людина здорова, вона ходить, зламала ногу, все, вона вже маломобільна. От їй вже потрібен пандус. Великі проблеми в водолікарні наші. От, вони роблять рекламку, закликають, щоб до них йшли лікуватися, а люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного, які мають великі проблеми з опорно-руховим апаратом, не можуть заїхати на процедури. Хоча вже реконструкція цієї водолікарні проводилася нещодавно, от, і я постійно наголошував, будь ласка, подбайте про те, щоб люди з інвалідністю могли безперешкодно заїхати в цю лікарню. А там нічого не доступне. Ні туалет, ні процедури, абсолютно нічого. На жаль. Із проханням прокоментувати ситуацію з доступністю в громаді та встановлення підйомника в будинку Ольги Кундис ми звернулися до голови громади Степана Карпа. Коментарі на камеру давати він відмовився. Ми написали інформаційний запит до Гусятинської селищної ради. Відповідь чекаємо. На позов Ольги Кундис селищна рада подала відзив. Його нам надіслала Ольга. В документі вказано, що законодавство має суперечності щодо того, хто і як може обладнати підйомник в під'їзді жінки. Адвокат Віталій Вітів каже, у законодавстві є документи, які вказують, що місцева влада зобов'язана облаштовувати доступний простір для людей з інвалідністю. Наявні в Україні нормативно-правові акти, які регулюють правовідносини із особами інвалідами, однак вона дуже широкого значення, і там, зокрема, передбачено, що органи місцевого самоврядування, органи державної влади повинні приймати програми розвитку інфраструктури для таких осіб, де закладати відповідні кошти. У випадках, якщо органи місцевого самоврядування
посилається на те, що в нього відсутні бюджетні кошти на встановлення відповідних пристосувань, то слід звернути увагу на практику Європейського суду з прав людини. Цей суд зазначав неодноразово в судових справах щодо України, що відсутність бюджетних коштів не є підставою для відмови в чиненні або відмови в праві особи. Тому що розпорядження коштами, належне розпорядження, є, власне, функцією органу місцевого самоврядування або держави. А, власне, цей орган зобов'язаний задовільнити потреби людей. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.